Буковинські зубри. Саме так себе називають прикордонники, які повернулися до Чернівців із зони проведення АТО. З нагоди повернення окремої бойової прикордонної комендатури Чернівці на плацу частини зібралися представники влади міста, області та молодь, щоб висловити вдячність захисникам держави. Ми, скажімо так, не посрамили честь буковинця, військовослужбовця. Ну і особовий склад, який відзначився, показав себе з позитивного боку, тільки з особового боку, з позитивного боку, будуть нагороджувати. Бійців нагородили грамотами та подяками від Чернівецької міської ради. Нагороджується грамотою прапорщик патрульного 4-го відділення інспекторів. Майже 6 місяців хлопці виконували завдання в зоні проведення АТО на Донбасі. Врешті-решт, після довгоочікуваної ротації, підрозділи повернулися до місця дислокації у повному складі. Що найважливіше, без бойових втрат. Адже на відміну від ворога, мають вагому мотивацію, щоб вижити та перемогти. За нами правда, тому якби нам не так страшно було в той чи іншій ситуації, розумієте, да? Вот. Ми на своїй території, ми на своїй землі, тобто ми знаємо, за чим ми туди приїхали, які цілі ми преслідуємо. Розвіюють бійці черговий раз також і міф про припинення вогню та дотримання мінських домовленостей із сторони незаконних бандитських формувань та російських найманців. Звичайно, що ні, тому що там як стріляли, так і в перше перемір'я стріляли, так і в друге перемір'я стріляють. Ну, командири у нас є, у них голови великі, вони рішають. За нас, за простих солдатів. Окрім грамот та інших заохочень, бійці отримали речі від волонтерських організацій, а їх діти віком від 6 до 16 років матимуть змогу з'їздити на 10-денний відпочинок в Польщу. На даний час окрема бойова прикордонна комендатура як структурний підрозділ залишається при управлінні прикордонного загону з місцем дислокації в місті Чернівці. Петро Гайдашчук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».